день. Ви дивитеся передачу «Рідна мова». Ми вже неодноразово говорили про типові помилки, які підстерігають нас, коли ми хочемо утворити ступені порівняння прикметників. Дуже хочеться вірити в те, що багато хто вже запам'ятав, що, до прикладу, найвищий ступінь порівняння прикметників, на відміну від російської мови, ми ніколи не утворюємо з допомогою слова «самий», а лише з допомогою префікса «най» і слів «найбільш» чи «найменш». Тому, до прикладу, слід говорити не «сама висока гора», а «найвища гора», не «самий зручний одяг», а «найбільш зручний одяг». Сьогодні ми поговоримо про ще одну групу помилок, пов'язану з цими, насправді, не такими страшними, якщо розібратися, ступенями порівняння прикметників. Як казав один із класиків, все пізнається в порівнянні. І дійсно, порівнювати – це наша звична мисленнєва операція. Тому не дивно, що в українській мові для цього виникла специфічна модель, яка зустрічається в такій частині мови, як прикметник. Це категорія ступенів порівняння. І у прикметника є дві форми ступенів порівняння – вищого ступеня і найвищого. Наприклад, добрий, добріший, найдобріший, веселий, більш веселий, найбільш веселий. Які ж помилки зустрічаються, коли ми будуємо висловлювання з формами вищого ступеня порівняння? Можна почути такі висловлювання. Сестра старше брата, вишні стигліші слив тощо. Такі висловлювання, вони неграмотні, тому що мовознавці визначають, що коли ми будуємо речення з формою вищого ступеня порівняння, і де є два об'єкти, які між собою порівнюються, обов'язково треба вживати або прийменники, або сполучники. Про які ж йдеться? Назвемо прийменники. Це такі, як від, за, порівняно з, проти, над. І сполучники. Ніж, його варіант, аніж, або сполучник як. То як же ж звучатимуть грамотно висловлювання з формами вищого ступеня порівняння? Сестра старша за брата або сестра старша від брата. Хлопці дужчі проти дівчат. І так, за такою аналогією можна побудувати усі інші приклади. А які ж варіанти, які прийменники, які сполучники, коли краще використовувати? Що радять лінгвісти в таких випадках? Найбільш нейтральними, тобто їх можна вживати в усіх ситуаціях, є прийменник «від», сполучники «ніж», «аніж» і сполучник «як». Їх можна використовувати і в офіційному мовленні, і в розмовному, і в художньому стилі ми їх також зустрічаємо. Наприклад, вишні стигліші за сливи, або дівчата добріші сьогодні, ніж учора тощо. Які прийменники менш вживані? Для наукового та офіційно-ділового стилю більш буде властивим прийменник порівняно з. Він навіть і здається нам якимсь таким канцеляристським. Наприклад, порівняно з минулим роком цьогорічний урожай кращий. Тому пам'ятаймо, що коли ми будуємо висловлювання з формами вищого ступеня порівняння, і в нас є два об'єкти, які ми порівнюємо, дві людини, дві якості, два поняття, дві дії, то там обов'язково мусить бути або прийменник, або сполучник. За, від, проти, порівняно з, над, ніж, аніж, як. Ось уже кілька програм поспіль я знайомлю вас з учасниками 18-го міжнародного фестивалю моновистав «Відлуння», який проходив у нашому місті у монотеатрі «Кут». Ви знаєте, для мене надзвичайно цікаво було не лише от подивитися ці чотири фестивальні вистави, але й поговорити з його учасниками і членами журі про красу і силу слова. От про те, як вони, люди, які доволі часто живуть на дві країни, які знають досконало по кілька мов,
От як вони визначають для себе, яка мова все-таки залишається для них рідною? Det är väldigt roligt att jobba här i Хмельницький, i Ukraina. Jag tycker det är fantastiskt roligt, verkligen. Свободно можем дозвором на ова мова. Имам и мог ме дадаш жестев им дене да цамо иго. Титкос мин додаро чаме бече да има хлисходеме. It's, I think it happens to me more than other English speakers because I'm traveling so much. Рідну мову забув. А колесо капелюшиться, капелюшиться. Вот видите, как я говорю, это как... Это не русский, это не знаю, просто хочу, чтобы вам рассказать что-то. Did you understand it? Jacob on drums always rock steady. Україна, Грузія, Сполучені Штати Америки, Швеція. Чотири моновистави зіграні різними мовами. Чотири історії настільки різні, що потім аж стає дивно, коли ти розумієш, що кожен з чотирьох героїв фактично так чи інак пов'язаний з театром. Але насправді всі ці чотири вистави не про театр, а про вразливість людської душі і про вічний пошук свого місця у цьому великому і не завжди доброзичливому саме до тебе світі. Англійська мова – одна з найпоширеніших мов у світі. Це ваша рідна мова. І саме тому мені цікаво запитати у вас, от чи знаєте ви, а от що таке ностальгія за рідною мовою? Do I feel nostalgia for my native language? You're right. English. Добре, англійська дійсно звучить всюди, і навіть тут я бачу часто або на футболках, або в закладах чи магазинах, іноді досить дивні варіанти англійської. І навіть коли люди чудові, і ми чудово спілкуємося, і намагаємося порозумітися на чомусь подібному до англійської мови, так, через деякий час я починаю відчувати якусь ностальгію за простим спілкуванням англійською з людиною, яка так само, як я, розуміє її. Ви не просто актор, а ви ще й людина з тонким музичним слухом. І саме тому мені цікаво запитати у вас, от чи є для вас слова, в яких ви відчуваєте вже музику, в яких вже закладена музика, навіть без нот? In English there are... Because England was... conquered by the French. There are very old English words. Я дуже люблю старовинні англійські слова, оскільки Англія була під владою Франції деякий час, то є старовинні слова, ще питомо англійські, і є більш нові, які мають вплив французької мови. От я дуже люблю такі древні англійські слова, на кшталт ліс, гур. Це давні слова. Наприклад, слово «forest» – це повний синонім. Це слово «wood», що теж означає «ліс», але це вже більше під впливом французької. Тобто саме у цьому слові дерева для вас ніби якось шумлять трохи більше. Об украинском языке говорят, что он очень мелодичный. А как бы вы охарактеризовали грузинский язык? Вот он какой? Мелодичный, конечно. Богатый. Да, богатый. Тоже мелодичный. Да, мелодичный. У всех языках разные мелодии. Я не говорю, что у нас есть такая мелодия... как у французов, когда это совсем другая музыка. Я, по-моему, мне больше нравится, если честно, румынский, итальянский язык, где совсем по-другому. Знаете, все народ птиц, ласточка по-своему. По-своему. Другой птица по-своему. Красиво. Соловей, голос соловей очень классный, да? Разве ласточки плохо? Да. Вот так, и это так.
Да, я с вами согласна. А скажите, пожалуйста, вот язык деревни и города в Грузии, да, он отличается? Да, отличается, конечно, это городские калакис да соплис метролево, гансходебо. Да, отличается, но это все же один язык, но там есть какой-то акцент. Вы не высокомерно относитесь, например, к деревенскому языку? А, знаете, в 19 веке, когда сделали фундамент новой литературной языки, эти взяли из деревни, одни части Грузии, и это картели называется, и это сделали закон от того, чтобы какой был новый литературный язык. Сейчас, да, конечно, есть такое впечатление, когда из деревни парень говорит с акцентом деревенским, кто-то из столичный парень смеяться над ним, но это ничего не значит, потому что когда это столичный парень ходит в деревне, то и деревенский смеется над ним. Но это везде так. Это никакой проблемы, не такой серьезный конфликт нет. Это шутка, ну, смеяться. Может быть, у кого-то это есть как болезни, но это ее проблема, это не проблема ни народа, ни города, ни деревни. Как вам кажется, мы переживаем сейчас некоторую усталость от слов? Мы разочарованы в словах. Иногда слова бывают ложью. Он говорит, что вообще-то в жизни мы любим говорить сам, а не слышать. И он говорит, что если ты хочешь что-то сказать с другим, надо верить в то, что говоришь. Слово потратил свою цену. Может быть, это проблема 21 века. Но он верит, что все-таки остались люди, у кого слово есть цена. И они, когда говорят, это говорит искренне. И когда говорят «да», это значит «да». Когда говорят «нет», значит «нет». Можна уявити, наскільки йому непросто було грати, знаючи, що в залі немає жодної людини, яка розуміє грузинську. Напевне, для Отара Чикобави це стало поштовхом для пошуку якихось додаткових виражальних засобів, що перебувають поза конкретикою слова. І, вочевидь, він їх таки знайшов, якщо цей годинний монолог «Біль» не залишив тебе байдужим. І ти й сам не помітив, коли ця чужа історія стала частиною твоєї правди, твоїх сумнівів, твого болю. Ну що ж, на цьому у мене все. Ви дивилися передачу «Рідна мова». Прощаюся з вами до наступного тижня. До побачення.